Нині у Рівному 12 шкіл, в числі тих, які вже ведуть електронні щоденники та журнали. А з початком наступного навчального року цю кількість планують збільшити до 20. Тобто ще 8 шкіл Рівного мають бажання вести документацію у електронному вигляді. Чи зручно користуватися електронними щоденниками та журналами, ми запитали у начальника управління освіти Богдана Туровича. Доступ до цих журналів будуть мати батьки, діти, педагоги, і це зручно, вони зможуть оперативно володіти інформацією, що відбувається в школі, як навчається дитина. На сьогодні це вимога часу, тим більше, що ми живемо в умовах такого бурхливого розвитку інформаційних технологій, цифрових технологій. Це зручний сервіс для усіх суб'єктів освітнього процесу. На сьогоднішній день у школах, що вже перейшли на електронні варіанти документів, використовується платформа iCom, що є безкоштовною, оперативною та досить інформаційно наповненою, каже Богдан. Вона була протестована в минулому році, ряд недоліків було виявлено і вони усунуті на сьогодні. Тобто можна сказати, що вона удосконалена таким чином, що вже фактично недоліків в роботі з електронними журналами на платформі iCom немає на сьогодні. Згідно наказу Міністерства освіти від вересня 2020 року, дозволяється вести і електронні версії документів, і паперові. Проте, якщо навчальний заклад обирає електронне ведення щоденників та журналів, то обов'язково потрібно паралельно вести і паперовий варіант, що не досить зручно у роботі вчителів. На сьогодні напрацьовується Міністерством освіти ряд змін до нормативно-правових актів про те, щоб, якщо ти ведеш журнали електронні, тобі не треба було дублювати свою роботу в паперовому вигляді.